Вітаю вас. Телеканал РТБ продовжує цикл ефірів на тему реформи в Україні. Сьогодні ми говоритимемо про пенсійну реформу. Якими можуть бути наслідки і чого варто очікувати пенсіонерам і тим, хто збирається йти на пенсію? Спілкуємося ми сьогодні із Ольгою Ігнатьєвою, головою управління громадської організації Рівненська асоціація кредитних спілок. Доброго вечора, пані Ольго. Доброго вечора. І перше питання до вас, як до майбутнього пенсіонера. Яка ваша позиція щодо пенсійної реформи, оновленої 2011 року? Ви знаєте, я себе, можливо, не зовсім уявляю майбутнім пенсіонером, але про свою майбутню пенсію задумуюся дуже серйозно. Чому? Тому що на сьогоднішній день держава реально дала для людей певні можливості для того, щоб цю пенсію отримати на належному рівні. Як люди використають це, невідомо. Що я маю на увазі? Пенсійна реформа передбачає, що пенсія буде розподілена на три певні частиночки. Тобто, перша – це є солідарна пенсія, і, звичайно, вона буде формуватися з тих джерел, які будуть молоді люди вносити у пенсійний фонд. Вона не може бути великою, тому що, самі розумієте, демографічна ситуація склалася не на користь майбутніх пенсіонерів. Проте є друга частинка, яка передбачає особисті накопичувальні рахунки. Називається вона накопичувальна. І, звичайно, ця частинка, вона дає більшу змогу для людини саме на своєму особистому рахунку отримати якісь певні додаткові джерела для власної пенсії. Проте, я би хотіла звернути увагу наших телеглядачів саме на третій аспект – добровільна накопичувальна система. Тобто, це є третя частинка, яка дозволяє всім на сьогоднішній день і малим, і середнього віку людям, і старшим людям самим подбати про свою пенсію. Розумієте, законодавчий проєкт, він даний для людей для того, щоб вони зробили якісь певні висновки для себе. Держава дала можливість потурбуватися самим. І тільки від людей залежить, як вони його використають. Пані Олю, я розумію, що сьогодні ми будемо вести бесіду в такому руслі. Ми будемо розповідати глядачам саме про накопичувальну систему. Розкажіть, яким чином ви причетні до цього і поясніть, як це можна робити – накопичувати кошти впродовж життя? Ви знаєте, я працюю головою правління Рівненської асоціації кредитних спілок, і коли ми почали в фінансовому спектрі аналізувати сучасність, то зрозуміли, що найбільша проблема серед наших людей – це є фінансова безграмотність. І наша основна задача – це дати людям ті знання, яких вони ніколи ніде не могли отримати. Зокрема, хочу зупинитися на роз'ясненні ось того третього аспекту, ось тієї системи добровільної, накопичувальні, яка передбачає, що кожна людина може вибрати три фінансові установи, які можуть їй запропонувати накопичення до пенсії. Першою установою є банки. Другою установою – це є недержавні пенсійні фонди. І третьою установою – це страхові компанії, які передбачають довгострокове накопичення. Не ризикові, там, де гроші поклали, і вони за рік себе використали і зникли, а ті, які саме передбачають накопичення. Плюси і мінуси цих трьох установ ви можете розказати? От якщо я надумала свої власні кошти вкладати в банку? Ви знаєте, дуже важко дуже так конкретно сказати ці плюси і мінуси, але давайте ми з досвіду проаналізуємо. Візьмемо, наприклад, банківські накопичувальні рахунки. Не так давно у нас була криза. І ви пам'ятаєте, що був мораторій накладений на депозити. Якщо людина вже пенсійного віку захотіла собі якісь певні гроші для того, щоб ними покористуватися, вона була обмежена в цих грошах. І не видавали. І є досвід Ощадбанку за радянських часів, який розпався, і гроші лишилися. Звичайно. Недосяжні. Так. Звичайно. Тому можемо говорити, що, звичайно, можна накопичувати якусь певну частинку, і це було правильно. Певна частинка коштів має бути на звичайних депозитних рахунках. Чи це в банках, чи це в кредитних спілках. Але вона має бути, і ці кошти мають бути доступні в той момент, коли потрібно.
Візьмемо наступними, так, так, наступний у нас є недержавний пенсійний фонд. Можна сказати, що ці організації, вони тільки розпочинають свою історію, і ми не маємо ось такого реального досвіду їхньої життєдіяльності. Криза, ну, теж можна сказати, що вплинула на їхню діяльність дуже негативно. Проте страхові компанії, лайфові страхові компанії витримали кризу дуже добре. Чому? Тому що і статутний капітал в розмірі 1,5 мільйона євро дає дуже хорошу, надійний фундамент для того, щоб така компанія існувала. Крім того, є певне поняття, яке ми називаємо перестрахування. Що це означає? Це є такі перестрахові організації. Мені довелося, пощасливилося бути в таких перестрахових організаціях в Кельні, Німеччина. Кьольнське перестрахове товариство називається Дженрі. І ці організації, вони несуть відповідальність за роботу страхових компаній по накопичувальних програмах. Ще їх називають лайфові. І що це за слово? Лайф від англійського життя. Я розумію, життя, так, але життя. Я маю на тобто увазі, як воно трансформувалося. Ага. Страхування життя. Зрозуміло, що перестрахові організації дають можливість цим компаніям і великого контролю за їхньою діяльністю. Крім того, ці компанії контролюються Національною комісією ринків регулювання фінансових послуг. Крім того, ці організації, чому хочу звернути увагу саме на діяльність саме страхових лайфових організацій? Ми маємо реформу пенсійної системи, але, на жаль, ми не маємо реформи медицини. І вона має бути. А саме ось така програма, яка передбачає і захист, і накопичення, вона дозволяє нашим людям впевненіше себе почувати. Окрім страхування забезпеченої старості, людина може у лайфовій компанії прострахувати своє здоров'я, так? Медичну страховку абсолютно мати, правильно. Так? Правильно. Причому ці програми, які пропонують лайфові страхові компанії, вони передбачають в своїй основі певну частинку накопичення і ще одну частинку захисту. Саме ця частинка захисту, вона захищає від тілесних ушкоджень, від нещасних випадків. На сьогоднішній день ми маємо дуже багато випадків виплат. Якщо є випадки виплат, це є випадки впевненості в таких компаніях і підтримки таких компаній в тій ситуації, коли для людей, ну, сутужно. Пані Олю, наскільки розвинений ринок на Рівненщині страхових компаній? Ви знаєте, саме суто рівненських лайфових компаній я не знаю. В основному це компанії більш потужні, офіси яких знаходяться в Києві. Я маю на увазі не рівненських компаній, а на Рівненщині, які пропонують такі послуги. Я би хотіла проаналізувати це питання з тої точки зору, що всього в Україні 0,8 долара або, ну, скажімо, якась там маленька частинка грошей припадає на кожну людину по результатам вкладів в такі компанії. Що це означає? Це дуже нерозвинений ринок. Чому так відбувається? Тому що для наших людей це нові програми, для наших людей це нові можливості. І саме основна задача тих людей, фінансових консультантів, які працюють з людьми, їм розтолкувати, розповісти, дати таке знання, де би вони могли почерпнути і вибрати для себе найбільш вигідні варіанти накопичення на пенсію. Але компанії такі є? Звичайно, є. Дуже багато компаній. Я би не хотіла якимось чином перебирати увагу на себе і на ті компанії, з якими я працюю. Я хочу сказати одне. Всі лайфові компанії, вони на сьогоднішній день – це достойні компанії уваги. Пані Олю, є компанії, які надають лайфові послуги. А чи є у цих компаній достойні клієнти? Чи сьогодні готові пересічні українці, пересічні рівняни ставати накопичувальниками цієї системи?
Ви знаєте, насправді так. І якщо аналізувати систему ось таких накопичувальних програм до 2008 року, то я би сказала, що дуже активно наші звичайні громадяни, не ті, які мають дуже великі статки, а звичайні і молоді люди, і середнього віку, вони користувалися послугами і мали такі програми. На жаль, криза, вона трошки зменшила доходи наших людей, і ну, такі вклади стали ну, меншими, можна так сказати. Проте, я би хотіла наголосити на тому, що незважаючи ні на кризу, ні на які інші перипетії, які можуть бути в особистому житті людини, в неї має бути основна її задача. Вона має прийняти для себе рішення, що я це роблю для свого майбутнього, для своєї майбутньої пенсії. І тоді можна вибрати меншеньку програму, та можна перейти з більшої програми на менші кошти, можна на іншу періодичність оплати перейти. Саме основне – це втримати цю програму. От ви щойно сказали, що людина може вибрати програму і так далі. Ви, власне, попередили моє питання. Механізм роботи от таких компаній. З чого, от, власне, я хочу накопичувати? З чого я маю почати? Все залежить від того, яку ви в майбутньому ставите для себе ціль. Якщо це ціль великого накопичення, ви маєте вибрати, скільки вам потрібно часу і скільки вам потрібно грошей для того, щоб цю ціль досягнути. Наприклад, достойну пенсію. Після того, коли ви проаналізували свій сімейний бюджет, визначилися, скільки ви можете відкласти, скільки вам би було не дуже ризиковано відкладати, ви починаєте вибирати для себе програму. Сьогодні варіативність програм є дуже велика, і мене це насправді тішить, тому що для будь-якої людини можна підібрати саме ту програму, яка для неї буде найбільш комфортна. Тобто, чи по розміру внеску, чи по періодичності сплати, щомісячно можна платити, можна раз в квартал, можна два рази на рік, можна один раз в рік. Можна взагалі заплатити одноразово і мати хороше інвестування і хорошу в майбутньому накопичення. На сьогоднішній день є спеціально для діток програми на майбутнє. Є програми, які підлаштовані під, називаються вони там, наприклад, там золотий запас чи золотий фонд, які, ну, так би мовити, тримають ось те накопичення на рівні з золотом. Тому є інвестиційні програми. Можна сказати, що спектр дуже великий. І для кожної людини знайдеться можливість вибрати саме ту програму, яка може бути для неї спроможною для оплати. Чи є мінімальна ставка першого внеску? Можна сказати, що на сьогоднішній день ось така перший внесок, він може бути від 40 гривень в місяць і більше. Ми можемо говорити, розуміти, що 40 гривень, да, можна дуже заплатити. Мало. Але а який результат такої так, програми? Так це ж бо й воно, чи варто тоді? Я вважаю, що не варто. Найменша програма, нехай це буде 1000-1500 гривень в рік. Це все одно якісь певні кошти, які за певну кількість років, за 10, за 20, вони дадуть свої... Трансформуються в трохи значнішу суму. Значнішу суму, абсолютно правильно. Якщо це буде дрібна сума, ну, результат буде такий самий, як і та сума. А в якій валюті варто накопичувати? Є, наприклад, перевага іноземній валюті перед гривнею? Ви знаєте, я б сказала, що все це залежить від того, наскільки людина хоче бути прив'язаною до валюти і наскільки вона довіряє цій валюті. Насправді, компанії працюють і з гривнею, і з доларами, і з євро. Але можна сказати, що дуже часто проплата робиться в гривнях по курсу або долара, або євро. Таким чином, ну, людина убезпечується від надмірної інфляції. Якщо людина проплачує в гривнях, то додатково щороку вона має можливість проіндексувати цю суму і заплатити інфляцію. Ну, якщо людина не хоче, то зрозуміло, що гривнева сума, вона з часом зменшується.
Тобто все-таки краще в іноземній валюті? Проплата робиться все одно в гривнях по курсу іноземної. Так, зрозуміло. Де зберігаються ці гроші накопичувальників? Насправді, кожна страхова компанія, вона працює згідно нашого чинного законодавства, і для всіх компаній існують так звані резерви, де вони мають право в певній відсотковій кількості зберігати свої гроші. Тобто, це і депозитні рахунки в банках, це і нерухомість, це і інвестування. Тому ось таке, немає такого конкретного збереження в одному місці, і це дає більшу впевненість збереження взагалі грошей. Тому що збереження не тратять, так? Так. От, власне, от наступне моє питання. Чи є ризик того, що гроші, які людина накопичувала там протягом 10-50 років, якщо, звичайно, є таке, то чи не втратять, по-перше, вони свої актуальності, і, по-друге, ризик взагалі втратити? Накопичення. Ну, я хочу сказати, що відповідь на ваше питання, вона сформована історично. Тому що для нашої країни це ті компанії, які тільки прийшли на ринок і себе реально реалізовують і пропонують. Такі подібні компанії давно існують у світі, з 19 століття, скажімо так. І вони давно себе зарекомендували, як ті компанії, які ніколи не банкрутують. Не було ще в світі такої події, яка би дозволила збанкрутувати таким компаніям. Тому що законодавство побудоване на тому, щоб ці компанії завжди були стабільні. На рахунок тих грошей, скажімо, вартості цих грошей, які люди туди вкладають. Мені здається, що кожна людина, яка десь подорожувала у нас по Європі, вона бачила, що в Європі подорожують все-таки старші люди. А чому? Тому що вони такі програми, доступ до таких програм мали давно. Якщо вони в свої пенсійні роки мають можливість подорожувати, значить ці гроші їм дають хороший зиск. Так само буде і у нас. У нас є гарні пропозиції інвестування, гроші обертаються, і все ж таки ці програми дають хорошу позитивну користь для кожної людини. Ми здебільшого з вами говоримо про кінцевий результат, тобто ті гроші, які в основному людина отримує через певний відрізок часу. А чи може будь-хто у будь-який момент зняти з того рахунку, так, чи з накопичувального цього рахунку, гроші, ті, які йому необхідні саме в цей момент? Ну, ви знаєте, дуже хороше питання, тому що протягом ось цього періоду кризи дуже багато було таких моментів, що люди хотіли знімати гроші. Тоді, коли вони могли це зробити швидко, вони були задоволені, а коли... Чому іноді було не так, да? Чому невигідно було для людини? Ми маємо зрозуміти, довгострокові накопичувальні програми, вони передбачають великий термін часу, прораховує всі свої показники, фінансові показники компанія. І вона відразу дає свої умови договору, які визначають, що якщо людина протягом перших 2 або 3 років знімає гроші, або хоче знімати, розірвати таку свою програму, то їй буде це невигідно. І іншими словами, вона може не забрати звідти своїх коштів. Лише на там 4-й, 5-й і так далі роки вона буде мати викупну суму. Чому це відбувається? Уявімо собі, наприклад, компанія інвестувала в нерухомість якусь певну частинку. На певних умовах інвестувала. Якщо люди хочуть забрати, вона втрачає цей контракт і вона втрачає прибутки. Вона втрачає певну стабільність для інших клієнтів. А компанія цього собі не може дозволити. Якщо людина не має терпіння і не має розуміння, що це їй важливо не сьогодні, в даний момент, коли ти здоровий, ти можеш знайти якісь певні інші джерела прибутку, а це їй буде потрібно через 10 років, тоді, коли вже й сили будуть не ті, і пенсія буде не того рівня, що хотілося би, то, звичайно, людина
Тобто не отримує. Варто, не отримує, так, згідно. Можна сказати, що просто невигідно. Компанія пропонує певні умови, які на ці умови людина погоджується, вона повинна дотерпіти до кінця терміну. Тоді їй буде вигідно. Як і будь-яка угода, яку ми з вами підписуємо. Якщо ми угоду порушуємо, відповідно, ми не отримуємо кінцевого хорошого результату. Проте, я би хотіла наголосити, що саме страхова компанія, вона лояльна. І навіть через ті самі 3 роки можна зменшити суму і забрати кошти. Можна, тобто можна і далі не платити, реструктуризувати договір. На сьогоднішній день дуже компанії йдуть на зустріч людям з тою метою, щоб виробити ось ту культуру страхування. На жаль, у нас її нема. Як серед безлічі запропонованих послуг обрати найбільш комфортно для себе, вигідно? Я зрозуміла. Ви знаєте, мабуть таки, потрібно цим питанням цікавитися. Потрібно шукати відповіді на ті питання, які саме для цієї людини мають значення. І хочу наголосити, ми працюємо для цього, щоб пояснити людям. Наприклад, ще четверга ми проводимо ось такі, називається на школа фінансової грамотності, коли людина може прийти, поспілкуватися і побачити різні варіанти того самого пенсійного накопичення, або, скажімо, інших, отримати консультацію з тих фінансових питань, які би вона хотіла отримати, для себе з'ясувати. І саме основне – шукати такі відповіді. Приходьте до нас, і ми будемо надавати такі консультації. Як ви думаєте, на вашу думку, ви вже працюєте на цьому ринку певну суму, певну кількість років, чи може мати оцей даний проєкт цієї пенсійної реформи майбутнє в Україні, на Рівненщині? Ви знаєте, я в цьому впевнена, що що би ми з вами тут не говорили, а реформи йдуть, і вони не просто так придумані. Держава дає можливості, їх потрібно використовувати. Розумієте, вся ідея в тому, що колись привчили наших людей дуже багато турбуватися за рахунок держави за кожну людину. На сьогоднішній день міняється акцент, і кожна людина повинна потурбуватися про себе в першу чергу сама. Я так думаю, що люди все-таки не дуже хочуть. Коли є державне пенсійне забезпечення, тобто державники на це пристають, то в нас ще є тіньова зарплата у конвертах, так? Серед ваших клієнтів переважно які? Люди першої категорії чи другої, ці, що я назвала? Ви знаєте, мабуть, і першої, і другої, але не по цьому визначаються клієнти. Визначаються клієнти по рівню турботи про себе. Тобто ті, які себе люблять і які би хотіли себе убезпечити, незважаючи, яку вони зарплату отримують, вони купують собі таку програму. Звичайно, я би радила тим, хто отримує тіньову зарплату, в першу чергу над цим задуматися, тому що реально їх нічого не чекає. Навіть мінімальної пенсії, на жаль, не будуть ці люди мати. Пані Олю, в нас є буквально кілька хвилин, і ваші поради як спеціаліста на ринку таких послуг людям, котрі вже нині задумуються про свою забезпечену старість. Що б ви радили? Шановні друзі, в першу чергу раджу вам задуматися над тим, що ваша старість – це не таке далеке майбутнє. Через те, будь ласка, проаналізуйте свої доходи вашої сім'ї. Визначте ось ту 10-ту частинку, яку би ви могли інвестувати заради свого майбутнього. Якщо вам важко самому це зробити, приходьте до нас, проспект Миру 7А, 4-й поверх, і ми допоможемо вам скласти саме ваш фінансовий план, в якому ви зможете себе реалізувати. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Спасибі вам, пані Олю, за змістовну розмову. Я думаю, що вона нашим глядачам допоможе визначитись. А я всім зичу гарного вечора. Думайте про своє майбутнє і на все добре.